Учені продовжують суперечку з приводу того, скільки існує людство на Землі. Йдеться про десятки тисяч років, але якби там не було, вік однієї людини обмежується кількома десятками років. І рід людський, як такий, продовжує своє існування на планеті тільки тому, що природа передбачила у людині репродуктивну функцію, тобто народження дітей. На жаль, ні для кого не секрет, що нині в Україні невтішна ситуація з народжуваністю. Серед багатьох факторів, які на це впливають, і репродуктивне здоров'я нації. Тож, як подбати про те, аби лелека не відсурався вас, нас розкаже просто зараз кандидат медичних наук, головний дитячий гінеколог Департаменту охорони здоров'я КМДА Ірина Гаврилова. Вона вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Можна так сказати, що жінка ніби здорова, так, все в неї добре, але виявляється, що буває часто, що вона не може завагітніти. Та? Безпліддя, я так розумію, це наслідок певних хвороб, які пережила дитина, дівчинка та в дитинстві. Як треба доглядати за дітьми, щоб ось цих наслідків уникнути? Дуже важливо знати батькам, що період встановлення менструальної функції 11-15 років – це дуже відповідальне в житті дівчини. Якщо вона має соматичні проблеми, тому треба звертати дуже багато уваги. Своєчасне лікування цих проблем дозволить запобігти багатьох проблем в дорослому віці. Якщо дівчина хворіє на цукровий діабет, має надмірну вагу або має недостатньо ваги, якщо вона голодує з косметичних міркувань, це може дуже негативно вплинути на дівчину. В більш старшому віці з'являються хвороби, які передаються статевим життям, а потім у молодій жінки не досить уважні до свого здоров'я, а потім була здорова дівчинка і не може народити здорову дитинку. А от скажіть, будь ласка, ви сказали, що там 14-15 років – це такий дуже важливий період в житті, а от давайте поговоримо про період там, від народження, так, від нуля років до настання першого менструального циклу. А як в цей період треба турбуватися про дівчаток і на що варто звернути увагу? Дуже важливим – це дотримання правил гігієни. Батьки, особливо матуся, має доглядати дівчинку, своєчасно мити її, дивитися, щоб не формувалися сінехії. Сінехії – це в досить маленькому зліпання малих статевих губ, воно виникає у малечі. Це не дуже загрозливо для майбутнього здоров'я, але в цей час, перед дитинством, це може визивати навіть запалення сечової системи, тому що немає відтоку сечі. Треба своєчасно доглядати дитину, якщо такі зліпання виникло, треба звертатися до дитячих гінекологів. В Києві ця допомога доступна. В кожному районі міста ведеться прийом лікарів з дитячої гінекології. Крім того, існує консультативно-діагностична поліклініка «Охмадит» і стаціонар «Охмадит», який надасть весь спектр необхідних медичних послуг дівчатам. Чи може позначитись, мені цікаво, надмірна вага дівчинки, наприклад, на репродуктивному здоров'ї? Дуже впливає. Дуже. Перед пубертацією виникає затримка статевого розвитку. Крім того, у дівчат, які мають надмірну вагу, може бути схильність до цукрового діабету. Ці дівчата також мають затримку статевого розвитку. У них пізніше настає менархе. В багатьох випадках менструації виникають нерегулярно. Є затримки. Затримка – це потребує особливої уваги. Це може бути як якісь відхилення незначні, а може існувати кіста у дівчинки. Якщо є затримка, треба… Навіть в дитячому віці, так? Так, звичайно. Вони від періоду народженості бувають кісти, які ми оперуємо методом лапароскопії в нашій лікарні. Треба, звичайно, звернутися до лікаря, тому що якщо у дівчинки є кіста і батьки не звернулись, наступним кроком може бути апоплексія яєчника, виникає крововилип внутрі кісти. Або навіть розірватися може кіста, бути внутрі кровотечі. Тому треба своєчасно звернутися. Існують ефективні консервативні методи лікування, але тільки тоді, коли дитина трапила на своєчасно. А в деяких випадках це закінчується оперативним втручанням. Стосовно місячного циклу, коли він має, в якому віці зазвичай починатися, і якщо, наприклад, якщо він починається, я знаю, що зазвичай в дівчаток він нерегулярно йде, коли він вже налаштується на регулярність? Має починатися з 11 до 15 років. Теперішній час вважається, що в 14 років з половиною новомісячних треба звернутися до лікаря. Відсутність менструації може бути явить проявом аномалії розвитку. Треба своєчасно звернутися. Раніше 10 – це передчасний статевий розвиток. Спочатку менструації дійсно можуть бути не дуже рясні і не дуже регулярні. Але якщо є затримка, це привід звернутися до лікаря, аби не пропустити щось дуже особливе.
особливо дуже загрозлива для дівчини, як то кіста. А з другого боку, бувають скорочення циклу, виникають пубертатні маткові кровотечі. Особливо часто вони виникають у дівчат, які мають хронічні тонзиліти, хронічні захворювання соматичні. Якщо такі є проблеми, є, теж треба звернутися до лікаря своєчасно. Бо інколи привозять дівчину в стані навіть геморагічного шоку з дуже низьким гемоглобіном. Тому батьки мають бути дуже особливо уважні до своїх дівчат в цей період. Також цікаво, як харчування впливає на репродуктивне здоров'я. От скажімо, якщо дівчинка, от в неї проблеми з надмірною вагою, і вона там користується дієтами от такого плану, це теж позначається досить такими дуже негативно впливає наслідками. Різка втрата маси тіла. Дуже негативно. Інколи, особливо в період статевого дозрівання, вважається, що два критичні періоди. Періоди, коли виникає менструація, і другий через 2-3 роки, 4 роки, коли формуються овуляторні цикли. Вважається, що репродуктивна система дуже вразлива в цей період. Ну, якщо в 12 почалась менструація, в 16 вона починає худнути. Ну і зникає менструація, інколи дівчинка вже пропрацювала з психологом, почала їсти, вага звернулася, а менструація не відновлюється. Інколи потребується навіть гормональне лікування. Але треба її відновити обов'язково, бо як немає менструації, то, звичайно, не буде вагітності, коли вона цього забажає. Також хочеться поговорити, якщо, наприклад, критичні дні не починаються, та, як, куди варто звертатися, як варто себе поводити, на що батькам варто звернути увагу? Якщо до 14,5 нема місячних, або якщо є затримка місячних на 2 тижні, треба йти до дитячого гінеколога. В Києві це досить доступно. І в крайньому випадку є консультативна діагностична поліклініка «Охматдит». Ще стосовно от ваги, Андрій вже говорив про це для жінок і для дівчат. І особисто знаю, що вага – це дуже таке проблематичне питання. Як батькам в цьому віці, який підхід шукати до дівчинки, щоб пояснити їй, що зайва вага – це погано, потрібно худнути, і як їм себе поводити в цій ситуації? Дуже важливе розуміння в родині. Якщо його нема, батьки не здатні впоратися з цією проблемою. І якщо дівчинка їх не чує, а таке буває з підлітками, треба не соромитися, звертатись до психолога. І коли в нашій лікарні з'явилася служба психологів, ми відчули значне полегшення в нашій роботі. Багато того, що ми можемо сказати, що вони не чують батька, вони навіть не чують лікаря інколи. Психолог знаходить ті слова і ці методи, які дозволяють йому знайти порозуміння з дівчиною і достукатись до її розуму, аби вона почала їсти нормально. А от як може вплинути на майбутнє материнство от простудні якісь захворювання? Простудні не дуже, тому що запалення – це, звичайно, виникають внаслідок інфекції, яка передається статевим шляхом. Тому дуже важливо, щоб родина, в першу чергу, попередила дівчину, які ризики виникають від раннього початку статевого життя, від того, якщо вона не буде берегтись від цих інфекцій. І що треба робити, якісь малесенькі сумніви в своєму здоров'ю? Звичайно, звертатися до лікаря, аби отримати своєчасну допомогу. Захворювання, точніше запалення щитовидної залози, чи потрібно контролювати ось цей орган, та, і як батьки мають турбуватися в цей період? Функція щитовидної залози дуже важлива перед статевого дозрівання, дуже важлива для репродуктивного здоров'я жінки будь-який період її життя. Тому, якщо є якісь сумніви, треба звертатися до ендокринолога. Дуже погано впливає на розвиток дівчини гіпофункція щитовидної залози. Але це знижений рівень гормонів щитовидної залози. Це дуже добре лікується нашими ендокринологами, але проявляється, як правило, затримкою статевого розвитку, рідкими місячними. Є, потім нема, 1, 2, 3 місяці. До того ж, дуже часто в цей період у дівчат з'являється зайве волосся на обличчі, на тілі. Це ж треба звертати на це увагу. Це може бути якась відносна гіперостригенія, якась незначна дисфункція надниркових залоз, але треба звертатися до ендокринологів, аби вони скоригували ці порушення, і до дівчини буде зовсім здорова. Які загрози несе цукровий діабет, захворювання цукрового діабету на здоров'я? Цукровий діабет, по-перше, це у дівчат пізніше настає менархе, перша менструація, ніж у здорових дівчат. Друге, вони схильні внаслідок коливання рівня цукру до запальних захворювань, таких як вульвогеніти, запалення піхви, навіть у тих дівчат, які не мають стосових відносин. Звичайна мікрофлора, як у дівчат молодшого віку, може визивати ці захворювання, вульвогеніти. Вони не дуже загрозливі, вони визивають масу дискомфорту у дитини. Тому треба своєчасно звернутися і доцільно лікувати
лікування вирішить всі ці питання, ці проблеми. Дякуємо. Варто слідкувати обов'язково вчасно, так як ви сказали вже. Я думаю, що наші глядачі дослухаються до ваших корисних порад. Тож ми нагадаємо, що у нашій студії була кандидат медичних наук, головний дитячий гінеколог Департаменту охорони здоров'я КМДА Ірина Гаврилова. Говорили про репродуктивне здоров'я дівчаток та про те, як можна запобігти небажаним наслідкам хвороб у майбутньому.